Оскільки я працюю в кіно 19 років уже, то і ще раніше все, що я пишу як автор книжок, все це дуже легко переписується на кіносценарій. Я би взяв на себе таку сміливість чи нахабність, як ви хочете, називати це все кіноромами. Саме тому мої книги дуже легко адаптуються для кіно. І серед інших кінопроєктів, який виграв 11-й пітчинг Держкіно в цьому році, це сценарій, написаний мною за першою частиною цього семикнижчя, книга «Адвокат із Лічаківської», фільм називається «Адвокат зі Львова». Невеличка ілюстрація зараз буде того, як це може виглядати. Це ще не кіно, це ми презентували цей тизер, коли боролися за державне фінансування. Не обов'язково, що це все буде так, але виглядати це все буде так. І актор, виконавець, якого ви побачите, Олег Олещак, вже нашим режисером затверджений. Cheers.